всеукраїнський турнір самбо на Кубок народного депутата України Євгенія Мураєва вже вчетверте проходить в селищі Комсомольське на Зміївщині. Ці змагання мають серед самбістів гарну репутацію, бо завжди організовані на високому рівні. Цьогоріч за Кубок змагалося більше 200 спортсменів з усієї України. Хороших зустрічних гостей, бажаю дійти до фіналу без страху, отримати незабутній опит, об'являю турнір відкритим і пусть побіжить. Семиразова чемпіонка України, кандидат у майстри спорту Мар'яна Михайлова цього року участі у турнірі не бере. Але для дівчини всеукраїнський турнір на Кубок Євгена Мураєва – особливі змагання. Адже саме тут, 7 років тому, відбувся її спортивний дебют. Тепер головна мрія Мар'яни – стати чемпіонкою світу, щоб порадувати тренера. Саме йому вона завдячує своїми перемогами, говорить дівчина. Именно с этого ковра я начала вообще всю свою карьеру, можно так сказать. Ну, я боролась тогда еще в 28 килограмм, мне было 8 лет. Ну, я проиграла, ну, первые соревнования всегда так у всех. Батько чемпіонки колись мріяв, щоб донька була гімнасткою. Але коли вона, як і брат, вирішила займатися самбо, не заперечував. Нині радіє її успіхам і дякує народному депутатові України Євгенію Мураєву за організацію таких змагань, як сьогодні. Адже вони дозволяють юним спортсменам перевірити свої можливості і здобути перші перемоги. Якщо один суперник, ти постійно з ним в контакті, тобі становиться неінтересно. А соревнування, турніри проходять для того, щоб діти пробували себе з кожним учеником. Є ж способні діти, не способні. І не способні вони не всі, але... Надо пробовать себя со всеми. Знаете как. И благодаря таким турнирам мы собираемся, благодаря этим турнирам дети растут, тренируются, больше опыта набираются. Благодаря Евгению Владимировичу, что создал такой турнир, это огромное спасибо ему. За Кубок народного депутата України Євгенія Мураєва боролося більше 20 команд зі всієї України. Незважаючи на труднощі, приїхали навіть самбісти із Горлівки. Школа харківська дуже сильна. Харьковская область. Здесь замечательные тренеры, это патриоты своего дела. Они воспитывают наше будущее поколение, начиная с самого маленького возраста, это 5-6 лет, и заканчивая самыми взрослыми ребятами, которые здесь, у них ученики и чемпионы Европы, и чемпионы мира. То есть это известная школа, куда всегда приятно приехать и есть чему поучиться. Лідером турніру серед хлопчиків вагою 26 кілограм став 10-річний Дмитро Зубарєв. Малий спортсмен зізнався, самбо допомогло йому стати сміливішим і завоювати повагу однолітків. Мені більше вкус спорту з'явився, я більше почав займатися спортом, став сильніший, добріший. Змагання самбо у Комсомольському – це зустріч найсильніших юних самбістів зі всієї України. Тому тут неодмінно завжди присутні представники Національної федерації самбо. Придивляються до претендентів, які згодом мають великі шанси потрапити у збірну України. Цей турнір – один із немногих, який є календарними соревнованнями, які Національна федерація їх признала, і вона в календарі Міністерства і Федерації. Значит, уровень соревнований тут очень интересный и сильный в плане того, что тут действительно реально проверяются дети. И очень много детей, особенно с этого возраста, мы уже начинаем наблюдать и видим будущее нашей сборной. Допустим, идут кадеты, это 14-16 лет. Да, и мы очень многие здесь дети, которые изначально себя показывают, и мы за ними начинаем наблюдать. Я вам скажу... С огромным удовольствием того, что Комсомольск один из немногих городов, в плане чего, я имею в виду небольших городов, где действительно это поставлено на высокий уровень. Тут действительно люди болеют этим, тренера сами переживают и готовы в любой момент чуть ли не выбежать и бороться. Підтримка спортсменів і організація змагань для народного депутата України Євгенія Мураєва – не просто робота. Він сам полюбляє спорт. І не тільки самбо. Нещодавно, наприклад, очолив Харківську обласну федерацію боксу. Я займався цим видом спорту, намагаюся підтримувати форму, але найголовніше, федерації потрібна була допомога. До мене звернувся її бувший президент, тепер він віце-президент Грейс Володимир Ніколаєвич. Для мене цей спорт близок, я розумію, які складності зв'язані з його розвитком, як їх преодолівати. Тому, я думаю, ми
виведемо і школу боксу, і рівень проведення турнірів на качественно новий рівень. Завдяки Євгенію Володимировичу Комсомольське – одне із найспортивніших містечок не тільки на Слобожанщині, а й в Україні. Тут пишаються тим, що мають усі умови для проведення спортивних змагань високого рівня, тож гостинно запрошують як у гості, так і на різноманітні турніри.